У геронтології використовується водна терапія, є такий синдром, як запах тіла. Коли організм старіє, а відбуваються якісь еволюційні зміни, то змінюється кислотно-лужний баланс тіла, в тому числі змінюється кислотно-лужний баланс шкірного сала. І ці зміни призводять до того, що з'являється якийсь посторонній не дуже приємний запах. Так ось. Воднева терапія відновлює кислотно-лужний баланс шкірного сала та тим самим у нас профілактується запах тіла. Ми отримуємо тривале якісне життя.